Невеликими, але впевненими кроками прямують до інноваційного майбутнього працівники швейної галузі. У Дніпропетровську на базі швейного училища, професійного училища номер 55, відкрили перший у регіоні навчально-практичний центр. Відтепер є можливість навчати майбутніх спеціалістів більш швидкій та якісній роботі. Яким чином буде проходити цей процес, розвідала Надія Басіч. Перший в області швейний навчально-практичний центр «Сапор» відкрили. Працюватиме він на базі профтехучилища номер 55. Абревіатура назви розшифровується як «Система автоматичного проєктування швейного одягу». Найголовніша особливість – відмова від створення одягу вручну та перехід до роботи за комп'ютером. Це значно полегшить навчання та у подальшому виготовлення одягу. Центр працюватиме з групами закрійників та молодших спеціалістів, а також із педагогами, які викладають конструювання та технологію швейних виробів, комп'ютерну графіку, інформаційні технології та інформатику. Цей проєкт розроблений науковцями Хмельницького національного університету. Завдяки цьому навчальному центру ми будемо більш якісніше готувати наших майбутніх кваліфікованих робітників. Це цікаво, це сучасно, це інноваційно. І саме це корисно і потрібно нашому виробництву, нашим підприємствам. Він розрахований на 12-15 осіб одночасно, і завідувач центром проводить заняття, навчання, де учні мають можливість побудувати будь-який швейний виріб – поясний, плечовий. Центр у пробному режимі працював майже два тижні. Учнів навчали роботі у досить відомій програмі «АвтоКАД». Завдяки їй майбутні фахівці з легкістю конструюють моделі. Далі роздруковують їх на папері великого формату. Потім ми з цих листів знімаємо лікала. Чертежі залишаються в готовому виді в цілому. Ми знімаємо лікала і даем в цех, в мастерскую. В мастерских мы уже на тканях переходим к крою. После кроя ребята в мастерских начинают сметывать ці ізделя і приміряти. Єлизавета – майбутній технолог. Каже, що навчання у програмі дається з легкістю, тож їй це до вподоби. В програмі «АвтоКАД» я строю різні ізделя, одежди. Спочатку я построила юбку, а зараз буду робити виточки на ній. Це ми робимо виточки на юбці, для того, щоб наша фігура була стройніше. Робимо зараз ззаді виточки. І з допомогою програми ми можемо скопірувати, щоб наші виточки мали однаковий абсолютно розмір. Під час урочистого відкриття центру учні училища презентували декілька нових колекцій. Дві з них – квітучі іриси та червона рута – зроблені вже за програмою навчання САПРУ. Надія Басіч, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.